Тільки без паніки. У Чернівцях перший випадок коронавірусу в Україні. Хворий приїхав з Італії, зараз у лікарні. До адресата не доправлено. Скандал із великою компанією доставки. Чому людям не віддають їхніх посилок? І з новим рекордом в Одесі вже купаються люди, розпускаються магнолії. Так тепло не було за 140 років метеоспостережень. Вітаю, це «Вікна» з підсумком вівторка. Коронавірус вже в Україні – це головна новина сьогоднішнього дня. Про це детальніше ми розповімо за кілька хвилин. А зараз гаряча новина останньої години. Монобільшість надвечір на засіданні фракції одностайно проголосувала за оновлення уряду. Замість чинного прем'єра Олексія Гончарука новим очільником уряду може стати Денис Шмигаль. Він з Івано-Франківська довго працював топ-менеджером у приватному секторі. Був очільником Івано-Франківщини, а останній місяць працював в уряді віце-прем'єром і міністром розвитку громад і територій. У фракції «Слуга народу» заявили, Гончарук уже написав заяву на звільнення, хоча сам прем'єр це заперечує. За законом, якщо заяви нема, очільник уряду має імунітет на рік. Окрім прем'єра, в Кабміні може з'явитися ще низка нових старих облич. У ЗМІ вже активно фігурують їхні прізвища. Крісло міністра фінансів може посісти Ігор Уманський. Він був виконувачем обов'язків міністра фінансів в уряді Юлії Тимошенко. Новим керівником МОЗу може стати Ілля Ємець, відомий кардіохірург і заразом один із міністрів охорони здоров'я часів Януковича. Може змінитися і міністр енергетики. Посаду може обійняти Іван Плачков, міністр енергетики в уряді Ющенка, Тимошенко та Єханурова. Новим міністром оборони може стати Андрій Таран. Він кадровий військовий, був представником України у спільному центрі контролю і координації вогню. Також може замінити і міністра кабінету міністрів. Замість Дмитра Дубілета – Олег Немчинов. Зауважу, уся ця інформація зі слів депутатів від «Слуги народу». Завтра в Раді на позачерговій сесії мають проголосувати за кадрові зміни в уряді. Тепер повертаємося до головної новини дня. Сьогодні офіційно підтвердили перший випадок коронавірусу в Україні. Його виявили в українці з Буковини. Він був одним із чотирьох людей, про підозри інфікування яких повідомляли напередодні. Разом із дружиною він нещодавно повернувся з Європи. Нині чоловік у Чернівецькій лікарні і його стан задовільний. Дізналися наші кореспонденти. Перший інфікований на коронавірус в Україні менше тижня тому повернувся після подорожі Італією. Разом із дружиною вони переїжджали кордон машиною. Там пройшли, як і всі, вимірювання температури, але тоді жодних симптомів не було. Та лише через кілька днів самоізоляції вдома в нього виникли перші ознаки – лихоманка та кашель. Була визвана швидка медична допомога. Приїхала бригада, яка визначена управлінням охорони здоров'я саме для виїзду і транспортування хворих з підозрою на коронавірусну інфекцію. І доставлений хворий був до визначеної госпітальної бази. Чоловіка розмістили в інфекційному відділенні обласної чернівецької лікарні. Сьогодні зранку тест на коронавірус підтвердився. Стан пацієнта середньої тяжкості, я би навіть сказала, ближче до задовільного. Наразі температура 37,4, сон апетит добрий, отримує все необхідне лікування згідно існуючих протоколів. З першого дня він отримував дезінтоксикаційну терапію, противірусні препарати, засоби, антисептики для полоскання ротової порожнини. Жарознижувальні. Пацієнт знаходиться в спеціальному ізольованому приміщенні. І лікарі, і середній медичний персонал, які заходять в цю ізольовану палату, вони дотримуються засобів всіх вимог захисту. Нині епідеміологи взялися перевіряти усіх, із ким контактував хворий. Їх, на щастя, небагато, бо пара дослухалася рекомендацій медиків і після подорожі пішла на свідому самоізоляцію. Пильно медики стежать і за станом дружини інфікованого. Дружина, яка знаходилася в тісному контакті, вона так само знаходиться весь цей час самоізоляції. При цьому немає жодних відповідно ознаків, симптомів, які б говорили про те, що вона так само є інфікована.
За розвитком ситуації з першим інфікованим на коронавірус в Україні спостерігає особисто і міністерка охорони здоров'я, яка зараз перебуває на обсервації у Нових Санжарах. Закликає українців не панікувати. Каже, госпіталізація хворого минула планово. І до інших викликів Україна теж готова. За даними, які сьогодні в світі є осіб, котрі мали позитивний результат на коронавірус, 80% – це є легкий перебіг, незначні, скажімо, необхідність втручання медичного персоналу. На сьогодні наші лікарі повністю поінструктовані і готові надавати таку медичну допомогу. І лише 5% від всіх осіб, котрі захворівають, потребують, скажімо так, реанімаційних дій, анестезіологів і якогось серйозного обладнання, яке також на сьогодні в нас є. Особливих обмежувальних заходів у Чернівецькій області поки що не запроваджували. Місцева влада й епідеміологи стежать за динамікою. Зараз тест першого інфікованого надіслали за кордон для підтвердження у лабораторії ВОЗу. А в Україні чекають на результати тестів трьох інших людей, які разом з інфікованим чернівчанином були під підозрою від учора. Наталка Сачалко, Вікна, СТБ. За останню добу заявили про перші випадки коронавірусу не лише Україна, а й Саудівська Аравія, Сенегал, Туніс, Марокко та Латвія. Вірусна статистика на зараз така. Майже 93 тисячі хворих по всьому світу. Кількість смертей перетнула позначку у 3 тисячі і становить 3,4% від усіх захворілих. Водночас уже майже 50 тисяч тих, хто одужав. Ганна Гороженко з оглядом. Порожні полиці в аптеках Японії, у Великій Британії та в Німеччині. Люди насамперед розкупили захисні маски, потім накинулися на антисептичні засоби і врешті-решт спустошили полиці із засобами проти грипу та застуди. Головний лікар США Джером Адамс закликав американців припинити полювання на маски. За його словами, у публічних місцях вони малоефективні, а от через дефіцит можуть не дістатися справді хворим. У всьому світі вулиці міст, де були зареєстровані випадки недуги, порожніють. У Великій Британії у містечку Геслемер після появи першого хворого сьогодні зачинили школи та садочки. І навіть проповідник місцевої англіканської церкви закликав вірян кілька тижнів не відвідувати храми. Ми знаємо про небезпечність цієї недуги і про те, як швидко вона може поширюватися. Тому ми скасували наші заходи під час Великого посту і закликаємо вірян залишатися удома, особливо, якщо вони слабкі або вже літні люди. На тлі розповсюдження вірусу поширили інформацію і про ураження ним Папи Римського. У неділю він скасував кілька заходів, посилаючись на нездужання. Утім, сьогодні у Ватикані запевнили, 83-річного понтифіка протестували на коронавірус, і цей діагноз у нього не підтвердили. Найбільше хворих у Європі саме в Італії – 2036 інфікованих і 53 померлих. За останню добу нових випадків не виявлено. У Грузії, де є троє уражених недугою, тепер дезінфікують увесь громадський транспорт. Із 29 лютого ми дезінфікуємо увесь громадський транспорт. Спеціальну речовину розбризкуємо на сидіння, поручні, вікна та підлогу. І так кожен тролейбус та потяг. Північна Корея наглухо закрила кордони і та звітує, на її території жодного хворого. Усіх працівників іноземних посольств у Пхеньяні планують вивезти із країни у російський Владивосток. А от у сусідній Південній Кореї кількість хворих нестримно зростає. Лише за добу 851 новий випадок. Загалом в країні понад 5 тисяч уражених. Влада оголосила коронавірусу війну. І тепер на спеціальних пунктах на дорозі перевіряють температуру навіть у водіїв автомобілів. В такий спосіб ми можемо швидко перевірити багато людей. А відтак контроль над поширенням вірусу буде ефективним. У Японії тим часом, де також спалах коронавірусу триває, вирішують, чи переносити літні Олімпійські ігри у Токіо. Міжнародний Олімпійський комітет дозволив владі провести змагання в інший час, наприклад, наприкінці року. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ.
Укотре нагадаємо рекомендації МОЗ та Всесвітньої організації охорони здоров'я, як зменшити ризик підхопити коронавірус. Все просто. Близько не контактуйте з людьми, особливо з високою температурою, нежитим або кашлем. У залюднених місцях, зокрема у медустановах, надягайте маску та пам'ятайте, вона захистить лише за правильного використання, коли щільно прилягає до обличчя та закриває рот, ніс і підборіддя. Після 2 годин маску треба замінити. Чхайте в серветку та якомога частіше мийте руки з милом чи використовуйте дезінфектори. Воєнна хроніка. Один захисник загинув, ще 4 поранені. Із початку доби 7 обстрілів. Напередодні бойовики 13 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Гатили із забороненого Мінськом важкого озброєння. Із мінометів 120-го калібру обстріляли захисників Красногорівки, Новомихайлівки, Оріхового та Новотошківського. 2 бійців внаслідок атак зазнали поранення і 3 – контузію. Скандал. Одна з найбільших українських компаній доставки «Інтайм» зачинила відділення. Люди не отримали відправлення та гроші, а конкуренти твердять, фірма вже банкрут. Щоправда, офіційно це не підтверджено. Постраждалі клієнти та партнери певнять, йдеться про тисячі обдурених людей і багатомільйонні збитки. З боку урядовців – суцільна мовчанка. Наші журналісти перевірили ситуацію в кількох куточках країни. Продаю груз на «Інтаймі». Лише й лишається, що жартувати. Це Запоріжжя. Але обурені клієнти гуртуються сьогодні від самого ранку під відділеннями «Інтайму» по всій країні. Двері закрита. Це вже Харків. Микита відправив велосипед після плати ще місяць тому. Покупець в Києві заплатив 5 тисяч «Інтайму», але Микита своїх грошей за товар так і не отримав. Ви тільки по Харкову, там кілька мільйонів долгів по наложеним платежам. От скільки це в масштабах України, просто невообразимо. Микита викликає до зачиненого відділення поліцію. Вважає дії служби доставки шахрайством. Я би хотів визвати патруль, слідчо-оперативну групу. За 10 хвилин очікування правоохоронців Микита встигає познайомитися з власником приміщення, де «Інтайм» орендував кімнату. З вами, мабуть, не розрахувалися. Ну, а як же? За який час борг перед вами? Частично декабрь, январь, февраль. В місті Грюсмартовської порядка 60 тисяч. Прибуває патруль і слідчо-оперативна група. Усе фіксують, фотографують. Зараз тут на місці нікого немає, правильно? Так, нікого немає. Приміщення закрите, правильно? Так, закрите. І приходять нові та нові ошукані клієнти. Суми збитків іще більші, ніж у Микити. 5-600, може місяць. Та більше вже, так? Я отримав бампер запчасті від автомобіля, відправив людям в конверті, положили 20 тисяч гривень. І по сьогоднішній день вони не можуть їх забрати. Аби дізнатися хоч щось, люди вирішують їхати до найбільшого в місті транзитного складу на околиці Харкова. Приміщення напівпорожнє. Комусь усе-таки вдається знайти свою посилку. Таким як Микита, з неотриманими після платою грошима працівники допомогти нічим не можуть. Вони вийшли на роботу з власної волі. На сьогоднішній день винні 24 тисячі з копійками. І так по всій Україні пан Лук'ян ходить до свого львівського відділення щодня. Наприкінці минулого тижня, каже, їхній склад просто зачинили за несплачену оренду. Зарплати за кілька місяців співробітники не отримали ані тут, у Львові, ані у Харкові, ані в інших містах. Ми як 3 дні вже не співробітники. Ну, ви представитель компанії, уже нет, да? Уже нет. Что вы тут делаете? Помогаю людям просто груз забрать и все. Это только через суд, пока я так понял. Правовые отношения. Интересно, еще на территории Украины или нет? Пока да. Пока да? По нашей информации. Пока. Ага. Сергій Грачов – це гендиректор компанії «Інтайм». Заснував її ще 2002 року. Вони називали себе лідерами логістики, мали тарифи нижчі, ніж у конкурентів. Тому цією службою і користувалися підприємці, щоб відправляти великі вантажі на великі суми. Нині їхній слоган «Надійна доставка» звучить, кажуть клієнти, як глузування. Компанія ушла в тінь. Ну, вважаю, це вже кримінальним, скажімо так, действиям зі сторони адміністрації і самого директора і його брата. Очень небідні люди, судя по деклараціям. Останній рік вони почали свою власність потихонечку збивати. Ну, видимо, вже знає о тому, що от. Олег показує 100 з декларацій. Йому компанія каже винна майже мільйон гривень. 868 тисяч. Ну, це гроші за ваш товар? Да, ми один із
крупних інтернет-магазинів. Як і Олег, ми телефонували гендиректору Сергію Грачову, але всі номери поза зоною. Немає його ані в Києві. Ми шукаємо вашого сусіда з 20-ї квартири, Сергія Грачова. Давно бачили його, підкажіть, будь ласка. Ой, дуже давно, так. Давно. Ані за місцем реєстрації у Запоріжжі. Він тут ніколи не мешкав, тут його тіща тільки мешкає. Центральний офіс компанії, за словами її співробітників, розташований ось у цій будівлі в Запоріжжі за високим бетонним парканом. Утім, брама зачинена, а на дзвінки ніхто не відгукується. На сайті «Інтайму» сьогодні лише опублікували коротке повідомлення і жодних вибачень. Ми продовжуємо робити все можливе для організації видачі вантажів, що залишилися на складах компанії. З четверга буде організована доставка невиданих залишків вантажів відправникам і одержувачам за допомогою перерахованих вище компаній, які відгукнулися на наше прохання. Пан Юрій – один із небагатьох, кому пощастило після 10-денного очікування отримати свою посилку. Та попри полегшення, певний чоловік справи з цією компанією більше не матиме. Тепер всі, звісно, ушли, і вже тут працювати не будемо. Ну, смисл. Марія Малевська, Андрій Пущів, Юлія Пенчук, програма «Вікна», СТБ. Справа на 12 мільярдів гривень. У Запоріжжі реанімували будівництво мосту через Дніпро. Зводити його почали ще 15 років тому. І відтоді він один із символів корупції. Про це сказав прем'єр Гончарук після підписання «Укравтодором» контракту з турецькою компанією. Ця магістраль буде завдовжки понад 9 кілометрів. Поєднуватиме правий берег Запоріжжя з центральною лівобережною і основною північною промисловою зоною та ще через обидва рукави Дніпра та острів Хортиця. Будівництво розпочнуть уже наступного тижня. За договором завершити мають найпізніше за 4 роки. Хоча «Автодор» сподівається впоратись удвічі. Чи швидше? Об'єкти, які були символами корупції, мають стати символами великого будівництва і відродження держави. Я абсолютно впевнений в тому, що цей об'єкт за вашої участі, за вашої допомоги, таким стане символом, першим первістком цієї системної зміни в нашій країні. Надбудова на надбудові. В історичному будинку столиці нові мешканці захопили горище, збудували мансарду, а потім зверху ще одну. Спочатку сусідів заливало бетоном і водою, врешті їх взагалі вижили. Нині через діру у стелі лазять будівельники та зміцнюють нові балкони незаконної двоповерхової мансарди. Про будівельне нахабство. Наталка Сачалко. Цар мансарда, можна так назвати. Тобто якийсь такий очерговий приклад наочний, як можна залізти на голову і ще на цю голову ще залізти зверху. Архітектор Олег підбирає слова, аби назвати ту архітектурну дивовижу, що перед ним. Розповідає, днями побачив у мережі фотографії цього нового київського прикладу будівельного нахабства. І вже майже не здивувався. Хтось у столітньому будинку пам'яті спочатку збудував незаконну мансарду, а потім вирішив не спинятися – і зробив надбудову на надбудові. Ще одне порушення – з двору. Без цар балкону складно уявити цар мансарду. Такий от ремонт у нас роблять в Києві. Да. Виживають людей. А це квартира, яка за нещасливою долею опинилася під незаконною подвійною надбудовою. Вони захватили чердачний етаж і намагаються вивезти два ще дополнительних етажа. Усилюють от металічними балками. Михайло – знайомий власника цієї зруйнованої квартири, який зараз у відрядженні за кордоном. Розповідає, ще 2 роки тому це було звичайне облаштоване помешкання, де жили батьки його товариша. Але коли новоприбулі сусіди, що викупили єдину квартиру біля горища, незаконно його захопили і почали будівництво, все змінилося. Поки жили пенсіонери, вони, коли робили перший етаж, бетонували, бетон лився в квартиру, на кровать лився бетон. Лился кипяток. Было даже полностью разобрано покрытие чердака. То есть зимой лежал снег, прям падал сначала на потолок, потом лежал здесь. Під час зведення незаконної надбудови жінка померла. Її чоловіка син забрав у іншу квартиру, а усі органи, в які зверталися постраждалі, розводять руками. З 18-го року направляємо запити у ДАБІ. Кажуть, не можемо попасти в верхню квартиру. Поліція повинна прийти, поліція приходить, двері зачиняються, не можуть відкрити. Нещодавно будівельники особливо активізувалися. Михайло каже, працюють і вдень, і вночі. Через дірку у стелі бачимо їх і під час знімання. Та поговорити не вдається. Скажіть, що там робите?
Рабочие, как видите, сами прячутся. Только кто-то приходит, полиция, все, как мыши там ходят. Все, только закрылись двери. Слышим, що робота закипіла. Ночі видно сварка. Під час знімання Михайло помічає і власницю квартири, яка втікає сходами. Скажіть, будь ласка, у вас є дозволи на будівництво мансарди і надмансарди? Саме ця жінка, запевняє Михайло, значиться власницею квартири, яку кілька років тому купили і заразом захопили сусіднє горище. До квартири, яка стала жертвою подвійної надбудови, запрошуємо очільника керівної компанії. Добрий день. Що ви там робите? Ви зараз знаходитесь, взагалі, можна сказати, в чужій квартирі. На якому основанні ви зняли оце перекриття? Каже, про ситуацію знав, але на власні очі бачить вперше. Тому також під враженням. Чому це так відбулося, на вашу думку? На мою думку, це відбулося із-за того, що, ну, кажеться, що у людини нема совісті, звісно. Я розумію, він хоче укріпити свої перекриття, тому що будинок старий. Перекриття дерев'яне, ну, хоча б ці роботи треба було якось з сусідом согласовуватися, совмісно якось робити вже тоді укріплення цього потолка. А хіба надбудова є законною? Надбудова теж, мабуть, незаконна, тому що документів, якихось проєктів є, ніхто до сих пор ніхто нічого не бачить. Михайло, представник власника зруйнованої квартири, пояснює очільнику керівної компанії. Скоро від незаконної надбудови може постраждати не лише помешкання його товариша, але й увесь столітній будинок. Дом уже дає трещину до цих нагрузок. Після цих нагрузок поведення вже цих стін буде непредсказуємо. Очільник же керівної компанії розводить руками. Каже, в них повноважень нема. Чекають виконавчу службу, а там не поспішають. Коли буде виконавча служба, тоді з виконавчої служби ми зможемо зайти. Нас оттуда ніхто не вижене. Вибиваючи. Ну, можна навіть вибиваючи двері, нас відтуда не буде. А чого досі тоді цього не було зроблено? Тому що не було рішення суду. Правоохоронні органи прийдуть, будемо розбирати. Архітектор Олег вважає, управлінцям варто поквапитись. Для сторічної пам'ятки таке навантаження може стати фатальним. Ну, як будь-який човен нагрузити там з одного борту, то він почне хилитися і перехилятися, і фактично може навіть призвести до якоїсь аварійної ситуації. Так само з будинком. Наталка Сичалко, Євген Задоя, програма «Вікна», СТБ. Про долю біженців представники ЄС та ООН терміново вилетіли до Греції, бо там не знають, що робити із 20 тисячами утікачів із Сирії. Афіни не хочуть пускати нових мігрантів, не хоче їх приймати і Туреччина. Її лідер Ердоган твердить, бракує допомоги ЄС для утримання біженців. Аби владнати ситуацію, США екстрено виділили Анкарі додаткові 108 мільйонів доларів. Уся ця ситуація через політику сирійського лідера Асада. Це жорстоко. І ми вимагаємо від Росії та Асада негайного припинення вогню. Тисячі біженців цього разу тікають із сирійської провінції Ідліб. Там точаться бої між сирійською та турецькою арміями. Війська Асада прикриває російська авіація та підтримує терористична організація Гезболла. Тим часом Незалежна комісія ООН, яка розслідує військові злочини у Сирії, виявила докази причетності Росії до загибелі цивільних, серед яких жінки та діти. Торік росіяни завдали удару по будинках із біженцями. Тоді загинули 63 людини. Вікна повертаються. Тарифи на електрику доведеться переглянути, вважають у Кабміні. Через бум зеленої енергетики. За останні 5 років потужність сонячних і вітряних станцій виросла в семеро, а це призвело до дефіциту бюджету в 21 мільярд гривень. Ці гроші держава повинна виплатити тим, хто встановив сонячні та вітряні станції. Де їх брати, ще думають. У Міненерго кажуть, доведеться перекласти цей тягар на споживачів. Та чи готові українці платити за чисту енергію? Дмитро Литвиненко. Кондиціонер, посудомийка, телевізори, комп'ютер, аби все це працювало, Тетяні довелося в квартирі електродроти міняти. Багато електрики і рахунок у середньому 200 гривень на місяць. Ось тут морозильна камера, підготуємо фрукти на зиму, зберігаємо
правильно, машина. Це працює, да? Так, це працює. Так, бойлер, він працює чи не працює? Бойлером наразі не користуємося, тому що є гаряче водопостачання і тому що багато сплачувати. Тетяна дбає про ощадність і не тільки через гроші, розуміє. Легковажне використання ресурсів убиває планету. Їй подобаються зелені технології, які нині шаленим темпом з'являються в Україні. За останні 5 років частка зеленої енергії в країні побільшала всемеро. Поля вітряків і сонячних колекторів у нас – реальність, якій мама Тетяни невтомно дивується. Звісно, красиво. Морепанели – майже 746 тисяч. І лише один клопіт станцію будують такими темпами, бо держава гарантовано купує зелену енергію у виробників за небаченою в Європі ціною втричі дорожче, ніж у Німеччині. Коли ти заводиш інвестиції, коли ти будуєш таку красу, яку ми бачили, да? Ти ж не просто її будуєш, тобі кажуть, що 5 років ти будеш заробляти стільки, для того, щоб ну, ти і окупив, і заробив ще. Зелений тариф в Україні понад 4 гривні за кіловат. І сила селених, охочих узятися на таких умовах. Їх так багато, що урядники заявили, більше так платити не можемо, хоча й обіцяли. У нас є і проблеми. Наприклад, зелений тариф. Багато з вас знає про те, що ця проблема існує. Це складна проблема, яка дісталася нам у спадок. Тема зелених тарифів з-поміж головних на енергетичному форумі. Тут без різких заяв, аби нікого не засмутити, всі твердять про баланс. Всі ми зацікавлені разом у формуванні балансу. Це був міністр енергетики, голова профільного комітету Ради, теж на форумі добирає слів. Більш вільно на тему, хто має сплачувати великі зелені тарифи, говорив без чужоземних інвесторів на ток-шоу «Свобода слова». Деякі компанії кажуть, ну, це ж було в законі, тому ви завжди можете підняти ще тарифи на електроенергію для того, щоб це виплатити, ну, в тому числі для населення. Це ваші проблеми, де взяти гроші. Але якщо в минулому році на зелену енергетику було виплачено 27 мільярдів, то в цьому має бути виплачено 49 мільярдів чи 48. Це плюс 21 мільярд, який треба звідкись взяти. Це колишній міністр енергетики Іван Плачков. Нині виступає перед інвесторами, що планують вкладати гроші в зелену енергетику. Каже, не варто непокоїтися, держава має знайти рішення, що їх влаштує. Якщо говорять так, земля 50, лопну, не держи фасон. Треба лопну, не держати фасон. Слово дотримає, заспокоював і прем'єр інвесторів на форумі. Ми, звичайно, не є прихильниками перегляду там правил заднім числом, тому для нас це якби неприпустимо. Але ми стоїмо на тому, що потрібно шукати ті моделі, ті рішення, які зроблять зростання ринку і розвиток української енергетики. Таке слово sustainable, тобто сталим. Тож пропозиція Кабміну платити виробникам за зелені кіловати на третину менше, але не 10 років, а 20 – реструктуризація. Втім, визнають у міністерстві цілком, то проблему не вирішить і потрібно буде переглянути тарифи. Цитату міністра Оржеля подає видання «Українська енергетика». При всьому бажанні знайти компроміс, ми прорахували поточну ситуацію. 17-мільярдний дефіцит. Покривати маємо за рахунок збільшення тарифів для споживачів. Ті рішення, які ми будемо ухвалювати в рамках взаємодії з інвесторами, є абсолютно недостатніми. Тарифи для населення, вони дуже низькі, вони не відповідають собівартості на електроенергію. Все навантажено, воно йде на промислове підприємство. Я вважаю, що якщо і піднімати всім, то православне підприємство піднімати на велику такий обсяг, а перекладати на населення. Нині в Україні найнижчі тарифи на світло в Європі. Не беремо заможної Західної Європи. В Болгарії електроенергія для населення вдвічі дорожча. В Естонії – втричі, в Польщі – майже в 4 рази. І ще важливий момент. Екс-міністр каже, як підняти тариф підприємствам, платити доведеться все одно населенню. Просто не напряму. Скрізь кабелі гул машин – це найбільший споживач електроенергії в Києві – «Київводоканал». За добу тільки тут на одній насосній станції споживають стільки електроенергії, скільки 2500 квартир. 34 помпові станції потрібні, аби працювала каналізація і в будинки надходила вода. Помпи – це дуже багато електрики. Ми за минулий рік сплатили майже 700 мільйонів гривень за використання електричної енергії. Відповідно, складова в тарифі вона доволі значна, і любе
збільшення вартості електричної енергії тягне з собою коригування нашого тарифу, і відповідно це лягає на споживачів. Пропозиція голови водоканалу – хоча б зробити однакову ціну для промисловості і населення. Сьогодні квартира платить в середньому 1 гривню 30 копійок, а підприємство – 1 гривню 80 копійок. Як урівняти? Рахунок Тетяни побільшує десь на 100 гривень. 300 замість 200 на місяць. Ну, красиво. Ми на телебаченні вміємо робити красиво, музику нормально зробити. Так, у нас буде можливість ще сплатити, а якщо там бабуся, яка сама споживає. Наразі перемови між міністерством та виробниками зеленої енергії тривають. Дмитро Литвиненко, Сергій Семенченко, програма «Вікна», СТБ. Стати героєм і рятівником цілком випадково. Прокурор обласної прокуратури Казбек Тадеєв дістав із крижаної води двох людей. Вони в авті на швидкості упали в Русанівський канал у Києві. ДСНСники вручили рятівникові відзнаку і навіть пообіцяли висунути його кандидатуру на почесне звання Героя року. Та чи подякували постраждалі, розпитала Майя Підгородицька. Він уже другий день не ходить на роботу. Прокурор Казбек Тадеєв на лікарняному через запалення легенів. Днями чоловік дістав із крижаної води двох людей, які на автівці стрімко злетіли в Русанівський канал, бо начебто намагалися оминути собаку. А Казбек саме їхав додому і зупинився на галасі з вулиці. Одразу, навіть не вимикаючи двигатель, побіг туди, так з горки, так подивився, скинув куртку з себе, щоб було трохи легше плавати, і стрибнув в воду. Каже, вагався секунд зо 30, бо почув, що у воді можуть бути діти. Вже роздумів взагалі не було, тому що ну, діти є, діти. Пам'ятає крижану воду і двері, що не відчинялися. Неможливо було, я спробував, але вже була затиснена водою. Він поранився, але пробив скло голіруч. Зрештою почав розхитувати шибку і вона піддалася. Дітей у машині не було, лише жінка та чоловік. Почав борцівськими прийомами витягати її. Там спочатку жінка, вона кричала. Він набагато важче був, ніж вона. Каже, був у такому шоці, що навіть не пам'ятає облич урятованих. Скажіть, вам подякували? Вчора вони телефонували. Вчора вони телефонували там ввечері. Сказали слова, що ми вам благодарні. Більше подяки виявили ДСНСники і вручили Казбекові відзнаку, яку зазвичай отримують професійні рятувальники. Так як ви зробили роботу ДСНС частково. У люди такі нагороди йдуть украй рідко. Завдяки небайдужості вашій люди залишились живими. І на згадку фірмову ДСНСівську футболку, бейсболку та брелок. А до всього ще й запрошення на номінацію «Рятувальник року». Дуже приємно, що незалежно від того, яку посаду обіймає людина, вона просто зробила людський вчинок, чоловічий вчинок. Рятувальники кажуть, здебільшого наважуються на таке чомусь лише діти. Дорослі ризикують власним життям заради інших значно рідше. І в цій історії не минулося без дива. Це доля, це їхня ангелохоронець, мабуть. Прийняти моментальне рішення щодо стрибка в крижану воду і проведення якихось робіт, це потрібна впевненість в собі. Не змогла б якась тендітна дівчина повторити це нетренована. І ще пак Казбек – родич олімпійського чемпіона з вільної боротьби Ельбруса Тедеєва. І сам має добру спортивну підготовку. Каже, страху не відчував. Розхвилювався лише після того, як усе було позаду. Зараз до кінця тижня лікуватиме наслідки геройства. Правильне лікування, і зараз я вже дуже добре себе відчуваю. Дух бойовий, настрій дуже добрий. Умить, коли автомобіль з пасажирами був у воді – поряд на березі було ще зо 5 очевидців. Та кинувся у водяну пастку рятувати людей лише Казбек. Решта просто фільмували це на свої мобільні телефони. Щоправда, поліцію і швидку перехожі все-таки викликали. Майя Підгородецька, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ. І ще один порятунок дитиною на Львівщині. 13-річний Максим Василишин саме повертався з навчання, коли почув, як власниця собаки просить перехожих про допомогу. Її пес Арчі застряг у покинутій теплотрасі і не міг вибратися самотужки. Щоб дістатися до нього, хлопець аж 1,5 години повз 20 метрів під бетонними брилами. Та з-під завалів він виліз уже з Арчі.
То я дуже почав сильно потіти, мені почало бути дуже жарко, я вже ніби вже захикувався, в мене прям вже повітря не було на нулі. Я до кінця не хотів виходити, я собі в думках робив діло, ніби казав собі сам до себе слова. Поки я його не витягну, я звідси не хочу вже вилазити. Рятувальники нагородили хлопця грамотою та слушно зауважили, він дуже ризикував. І наостанок про погоду. Синоптики фіксують аномально теплий початок календарної весни. Сьогодні температура подекуди по країні сягнула 15 градусів вище нуля. В Одесі вікна натрапили на відпочивальників, які вже відкрили пляжний сезон. У тамтешньому ботанічному саду бубнявіють півоні та магнолії. Такий теплий березень був аж 139 років тому. Тобто нині це вдруге за всю історію метеоспостережень. Рекордно теплу зиму в Одесі змінила аномально тепла весна. На стовпчиках термометрів сьогодні плюс 15, тож навіть сильний вітер не завадив охочим прогулятися морським берегом. Взагалі-то, якби, це дуже тепло. Теплая погода, зима теплая, і я думаю, що літо буде дуже жарке. Незважаючи на робочий день, людей на пляжі чимало. Вони годують чайок, роблять селфі на тлі морських хвиль і збирають мушлі. Представте, знайшли от стільки ракушек, хороша погода, мені дуже подобається. А пан Євген в обідню перерву приїхав на пляж, щоб скупатись у морі. Вода мокра, вода плюс 5 градусів. У мене в час обіду, я в час обіду приїжджаю з Єврейська, щоб скупатися сюди. Під березневим сонцем в Одеському ботанічному саду забояли квіти. Окрім пролісків та крокусів, ось-ось розквітнуть магнолії, ба навіть півоні, які зазвичай милують око у травні. Жасмін, каліна душиста, жимолость душиста, зімоцвіт. Возможно, чуть более раньше, чем обычно, фактически набухли бутоны магнолии. Обычно она цветет где-то ближе к середине апреля. Синоптики кажуть, так тепло у цей день в Одесі було майже 100 років тому. В Одесской области у нас повышаются температуры примерно до 15 градусов, местами по югу еще выше. В ближайшие дни сохранится такой же характер погоди, как в Одессе, так и по области. Завтра по Україні буде ще тепліше, констатують синоптики. Подекуди стовпчик термометра покаже плюс 17. Така температура протримається до 8 березня. Щоправда, сонця багато не буде, тож українцям радять готувати парасольки. Анастасія Кожушко, Вадим Мірза, програма «Вікна», СТБ. Одразу після вікон неймовірна історія. Бібі з Нідерландів у 9-річному віці дізналася, що насправді вона Олександра Дідченко з України. Наш телеканал – єдиний шанс для дівчини знайти своїх родичів і дізнатись всю правду. Не пропустіть прем'єру проєкту «Таємниці ДНК». До зустрічі!